Внимание! Батарея! Осколочным одна граната! По рашистским пидорасам! Залпом! 333! Заряжай! Точка молодец. Да. Ззаду не стоять. Куда она втекла? Приведи. Пошли вы, блядь, ослабели, блядь, старые нахуй. Давайте следующую. Пердуны уже, блядь. Держи ключ. Ключ. Одевай. Снимай лички, одевай. Держи. Готов снаряд. Це молоді підійшли, саме все зробили. Молодой полковник подошел, все сделал. Так, давай мне порох, доставайте гранату. Гранату доставайте из этого Людей там самого. вже нема, можна починати. Хорошо. Залишайте виключно розрахунки. Срывай. Все, давай. Есть. Своих 33-шник туда. Ну понятно, як завжди. На початку війни ми вчилися самі, з допомогою інструкторів, до чогось доходили самі, до чогось доходили безпосередньо на фронті, але це дуже швидко. Вчаться люди дуже швидко. Бистро, бо нема часу довше. Бо нема часу довше. Бо така ситуація. Зараз у хлопців є час, я думаю, вони будуть дуже впевненими, потужними бійцями. Є стаття, що підараси підарасом називають. Годиться вообще. Колпачок сними. Не поспішай, спокійно. Сними. Сколько раз говорю. Ты уже пострелял, можно, Серега. Уже звуки с болью. Стреляем на цифру 3. Нажимаем на спусковой крючок. Так, есть. Мишаня, диви. Да, дивлюсь. О, ну той гор. Да. Диви, туда 550, верхняя марка пятерка осколка, берешь, смотри, он черная линия, вот смотри, трава и черная линия, да? Вот пятерка подводишь по черной линии, а шестерка у тебя под нижний рез. Между ними будет 550. Мы будем бить сейчас туда, в ту стену. Понял? Плюс. Короче, будем делать сейчас фаер-шоу, и нам нужны дрова до костра. Только не выше, бо полетит до бабки Параски, и общаться пойдешься сам. Понял? По готовности огонь. Второй расчет готов? Готов. Заряжай. Первый расчет заряжай. Внимание! Батарея! Одна граната осколочным залпом! По пидорасам 333! Один! Разряжай! Це СПГ-9, це ми стріляли з такого ось гранатомета болгарського виробництва. Це станковий протитанковий гранатомет. Його можливість стріляти по броньованій техніці кумулятивними зарядами та осколками по живій силі. Ми її застосовували якраз використовуючи осколочну гранату по цілям противника. Це де було? Тут, в Харківському районі? Це було під Харковом. Коли? Десь місяць-півтора тому. Внимание, батарея! Осколочным одна граната залпом! 333! А теперь борода. Попробуй мне сказать, что я тебе прицел не выверял нормально. Так у него ниже идет, или у того? У него ниже пошло, а он попал. Да. У него просто сбилась на механике, немножко плохо было. Горит? Шичара. Як тут бійці у вас? Наскільки придатні для навчання? Вони всі придатні. Є злоба, є ненависть, цього достатньо. того, щоб навчитися. Бажання робити з них іскруючий фарш у всіх є. Так що перейти пісню. Осталось трохи трошки. Зачити матчасть, механіку, щоб ручки і мозги, навіть ночі з полузаспаними глазами могли спокійно руками крутити. І це ж називається мишечна пам'ять і ця пам'ять. Вже наводчик, особливо це голова комп'ютер повинна бути, вже не так. От полуоткритими глазами, полусонні, він вже крутить, він вже знає, що робити. І це вже на інстинктах виробляється все. А далі діло техніки. Наскільки ви рекорд навчити бійця? 2 дня і на 0. 2 дня і на 0 було.
83-й розрахунок на сьогоднішній день. Це скільки людей? Якщо всіх зібрати людей з їхніми орудиями, вийде 5 дивізіонів. Це скільки людей? В дивизионе получается 3 батареи, в батарее 5 стволов. 3 × 5 – 15, считайте. А для чого ви це робите, скажіть? А вони всі в солідолі. І коли приходять з заводу, вони всі в солідолі, в такій от бумазі солідольній. І треба для того, щоб міна дійсно вилетіла з міномету, її зітерти із солідолу, змастити мастилом. Міна 90-го року. Вставляється сюди патрон. Деякі патрони вже відсиріли, тому можуть бути аборти. Ну, аборт мається на увазі, що закидується міна, а вона не спрацьовує, оскільки патрони всі відсирівші. Ну, тобто патронник можна змінити на інший? Напевно можна, але це треба, щоб керівництво цим займалося. Ми втрьох були на нулі, ми тільки приступили на позицію, почався прорив. І зайшла піхота з танками, з БТРами, окружили нашу будівлю. Спочатку ми відстрілювалися, ми мінометами навіть не встигли вийти. Ми відстрілювалися автоматами, там деяких поклали. І нам по рації передають, що зараз буде працювати наша арта, ховайтеся в підвал. Ну, я як командир розрахунку скомандував всьому складу сховатися в підвал. І через хвилин 20 рашисти зайшли в будинок, накидали нам в підвал 2х2, накидали нам 4 гранати. Деяких посікло осколками, а 3 глибока контузія. 2,5 години ми сиділи в цьому підвалі, вони над нами танцювали, думали, що ми вже загинули. Ми відкидувалися, у нас було там декілька гранат, ми відкинулися по парам гранат, але заходило пару груп в будівлю, ми не могли ніяк вийти, а все воно там горіло. Один з орків намагався спуститися, ми його пристрелили. І потім вони ще кинули 2 гранати. Від угарного диму пацани почали задихатися. Ми передавали постійно по рації, щоб нам якось допомогли. І як дізналися пізніше, що кулеметчики крили позицію для того, щоб було менше уваги до підвалу. Після цього, вже коли я побачив, що деякі пацани вже починають тухнути, в конвульсіях билися, я пішов у розвідку для того, щоб дізнатися, що там зверху. І почали витягати пацанів. Пацани повиходили і ще ми десь 1,5 години чекали евакуації. Ми всі повернулися 300-ті, вся мінометний розрахунок повернувся 300-м. Деякі без ніг, деякі з глибокою контузією, деякі з пораненнями від гранати. Деякі з частковою втратою зору. Тому і далі працюємо. От нас якби вернулись, нас ще не обезпечили те, що ми потратили там в бою. Втратили, так. Після цього всього ужасу ви хочете вертатися? Це ж обов'язок. Я рапорт написав, пацани, тільки що. Я тільки що охуєнний рапорт написав. Тряпку не солидол, понял, распределил. Вот это вы даже меня переплюнули. Пробки не выкручиваются? Тут даже меня переплюнули. Конечно, в бутылках, но мы уже просто топором разбиваем. Топором, пробки. Пришел послушивать. Тут у нас люди, які пройшли бої, бойові хлопці, але як артилеристи вони ще новенькі. Тому зробимо з них монстрів і грозу рашистів. Так, увага, розрахунки. Вогонь батарей. По одній міні після поправка наводок.
Еще правее, еще. Одна осколочная мина. По рашистским пидорасам. Заряжай! В огонь! Вышла! Поправить наводки. Заряжай! Цей міномет починає працювати від 110 метрів. Тому, звісно, захищає бійців і може зненацька з'явившогося противника накрити вогнем, поразити вогнем і відділення, і взвод, і роту. Огонь! Молодцы! Поздравляю с удачным поражением цели. Зачехляемся, маскируем орудие. Я тебя люблю! К 2 часам закончить маскировку окопа. К 2 часам подготовить все мины. Мины поднести к минометам на 2 метра. Все, вперед.